Як правильно найняти працівника на роботу? Якщо ти хочеш дізнатись, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я детально розказую, як найняти працівника на роботу в ФОПу або у товариство з обмеженою відповідальністю. У своєму попередньому відео на каналі я розказував про розміри штрафів, які може накласти інспекція з Держпраці за те, що працівник оформлений неправильно. Якщо тобі цікаво, можеш переглянути це відео. Проте в цьому відео я розказую, як уникнути цих штрафів за допомогою офіційного оформлення працівників. Найперше потрібно почати з того, що для того, щоб найняти працівника на роботу, він повинен мати дійсний паспорт та ідентифікаційний код. Якщо ж працівник іноземець, то такий працівник зобов'язаний отримати дозвіл на прийняття на роботу. Після того, коли працівник звернувся до тебе із заявою, така заява має бути одобрена, і вже на підставі цього має бути виданий наказ, чи це ФОПа, чи товариство з обмеженою відповідальністю, про прийняття працівника на роботу. Разом з прийняттям наказу на підприємстві чи на ФОПі потрібно також підписати трудовий договір або контракт. Важливою деталлю в оформленні працівника на роботу є повідомлення податкової служби. Це можна зробити як за допомогою електронної бухгалтерії через електронний цифровий ключ, так і письмово подати повідомлення про прийняття працівника на роботу. Це зобов'язаний зробити і ФОП, і ТОВ. Звертаю увагу на деталі. Повідомлення податкової про прийняття на роботу має відбуватися за день до того, коли працівник почне фактично працювати. Вже після того, коли ви уклали договір та повідомили з податковою, ви, як роботодавець, маєте зберігати облікову справу працівника. Цю облікову справу в першу чергу входить облікова картка разом з фотографією, копія паспорта та ідентифікаційного коду, трудова книжка оригінал, а якщо людина працює за сумісництвом, то копія трудової книжки, а також товариство з обмеженою відповідальністю зобов'язане вести штатний розпис, а ФОП і товариство з обмеженою відповідальністю зобов'язані вести табель обліку робочого часу їх працівників. Загалом, якщо підсумувати, то перелік документів наступний: заява про прийняття на роботу, наказ, трудовий договір або контракт, трудова книжка, копія паспорта ідентифікаційного номеру, облікова картка працівника, штатний розпис та табель обліку робочого часу працівників. Якщо в тебе є всі ці документи, то ти правильно найняв працівника на роботу, і інспектор з Держпраці не зможе накласти штраф на твоє підприємство чи ФОП. Якщо в тебе ще залишились якісь запитання стосовно прийняття працівника на роботу, ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Так само можеш писати в коментарі, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, постав йому лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось в наступному відео. Па-па.